Скажіть, будь ласка, як військовий експерт, як ви оцінюєте ті рішення, які були прийняті за результатами засідання Ради національної безпеки та оборони? Насправді рішення є дуже важливими, і ми вітаємо переважно цих рішень. Зокрема, на мій погляд, є надзвичайно важливим збільшення фінансування оборони до 3% ВВП. Це фактично рішення в духі проголошеного Петром Порошенком під час святкування Дня Незалежності ідеї і обіцянки фінансувати переозброєння української армії протягом наступних 3 років в обсязі до 40 мільярдів гривень. Мені здається, що це є зараз питання найважливішим. Ми бачимо, що попри те, що морально-бойовий дух українських сил оборони набагато вищий і морально-психологічний стан російських військ і найманців, але факт, що українські війська оперують застарілою зброєю, чи цієї зброї недостатньо, є могучим місцем цієї війни. І хотілося б, щоб вирівняти цю ситуацію, щоб наші воїни оперували власними зброєю. Дуже важливо, що президент доручив переглянути порядок комплектування збройних сил, укладання короткострокових контрактів на проходження військової служби. Я сподіваюся, що все ж таки в системі безпеки, в секторі безпеки України і у військовому відомстві переможе концепція створення професійних збройних сил, тому що ідея повернення до загальної безпеки, як на мене, це вчорашній і таке, враховуючи особливості нашого суспільства, не забезпечить нам достатньо безпеки. Я плавно переходжу до третього найважливішого питання, це забезпечення, я б сказав би, потійного пакету для військовослужбовців. Тому що сьогодні, виходячи з даних, що сьогодні грошове забезпечення в зоні бойових дій військові отримують, як зазначає уряд, мінімум 1000 гривень, це все рівно не є достатньо. І якщо справа не може збільшити грошове забезпечення, то є дуже великі адміністративні можливості. До мотиваційного пакету ми відносимо і появу спеціальної житлової програми, і спеціальної програми медичного спеціального забезпечення, і питання ранніх пенсій, і обсягів цих пенсій. І ще 15 пунктів, які наше експертне співтовариство сумувало і надало, в принципі, подав горілок власне пропозиції. Ще один важливий момент, який потрібно вирішити, про який бачив президент, але це точно. Це питання управління оборонною промисловістю. Президент вже зробив важливий крок в системі розвідки, коли створив або відновив роботу комітету з питань розвідки. Але ще їм залишається невирішеним питання вертикалі оборонної промисловості. І за таких умов можна дуже зіткнутися з великими проблемами при переозброєнні армії. Тому ми наполягаємо на відновленні роботи Державної комісії з питань оборонної промисловості або створення щось органу на кшталт Агентства оборонної промисловості. Головним чинником є виведення прийняття рішень на рівень віце-прем'єр-міністра, тому що такий орган може бути лише міжвідомчий і фактично йому в аспектах переозброєння мають впорядковуватися усі силові відомства, в тому числі Міністерство оборони. Тому що є дуже багато складних питань і вирішення питань черговості, пріоритетності програм закупівлі озброєнь. Закупівлі озброєнь
скажімо, захисту виробництва або створення спільних виробництв, або орієнтування власне на українську оборонну промисловість. Тобто є дуже багато проблем в цій сфері, і я сподіваюся, що в межах реалізації речей, про які проголосив президент, буде вирішено і це питання. Скажіть, будь ласка, таке до вас питання. Наскільки реалістичними є рішення цієї ради, ну, оці рішення РНБО? Оскільки дуже вони, я би сказав, на довгу перспективу прийняті. А нам зараз потрібно... Коли, звичайно, йдеться про, скажімо, такі питання, як відновлення початкової військової підготовки, загальноосвітніх курсах, то це, звісно, питання таке довготривале. Перспективу, дійсно. Але коли ми кажемо про безпосередньо потреб, збільшення фінансування потреб національної оборони, то це питання сьогодення. І розуміючи, що сьогодні економічний стан держави на найкращому вигляді, все рівно ми підійшли до тієї точки, до того моменту, коли потрібно усі потреби, усі ресурси держави спрямувати на забезпечення саме безпеки і оборони. Я б сказав би, що це рішення РНБО і те, що проголосив президент, фактично вперше засвідчує, що глава держави поступово визнає, що фактор обороноздатності є вирішальним у цьому протистоянні. Тому що до цього пан Порошенко головним фактором вважав власне політично-дипломатичний аспект. Але на сьогодні, коли ситуація сильно погіршилася, і коли ми бачимо, як нарощують бойовий потенціал терористичні проросійські угруповання та російські війська на території України, то фактично ми бачимо, що єдиним аргументом залишається наша готовність до ведення масштабної війни. І якщо ми це продемонструємо, якщо продемонструють це не тільки сили оборони, які знаходяться в зоні бойових дій, а й усе суспільство, то це може стати запобіжником, головним запобіжником самої такої війни. І мені здається, що якраз Порошенко це усвідомив, і саме це було, ну, тим, між строк можна було читати в його зверненні, його допиті. Дуже дякую вам, пане Валентине. Відповіли ви на ті питання, які особисто мене цікавили. Я думаю, не тільки мене. Валентин Бодрак, військовий експерт. Ви ж редактор Defense Express, якщо я не помиляюся. Дякую. Директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Але це не так важливо. Головне, щоб ми всі були єдні в нашій думці протистояти агресії.